Вітаю, це спецвипуск СТН. У Борисполі наразі проходить церемонія прощання з 11 українцями, які загинули 8 січня під час авіатрощі, коли український літак збила ракета іранських військових. Зараз, як бачимо, тіла загиблих українців виносять з літака на литовище. Церемонія прощання проходить у терміналі Б. Зустрічає літак президент України Володимир Зеленський разом з високопосадовцями, разом із прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком, спікером Верховної Ради Дмитром Разумковим та іншими чиновниками. Нагадаю, що в літак МАУ влучила ракета іранських військових. Вона позбавила життя 169 громадян Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії та України і 9 українських членів екіпажу. Крім високопосадовців, літак зустрічають родини загиблих українців та їхні друзі. Всі вони прийшли провести в останню путь своїх найближчих людей. І напередодні президент МАУ закликав українців долучитися до прощання жертвами авіакатастрофи в Ірані, взявши участь у флешмобі. І про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Євгеній Дихне попросив українців натиснути сьогодні об 11-й годині автомобільний сигнал на знак солідарності з загиблими в авіатрощі, яких, за словами Дихне, цитую, «рідна земля, близькі та сім'ї, мабуть, ще ніколи не чекали із таким завмиранням сердець. Останній приліт і попереду вічний спокій». Власне, Євгеній Дихне закликав українців зробити репост цього допису, і ним поділилися понад 5,5 тисяч українців. А якщо ви не натиснули на автомобільний сигнал, то у вас є ще можливість прийти і попрощатися. Власне, всі небайдужі українці, приїжджайте сьогодні до Борисполя прощатися із невинними жертвами авіакатастрофи. Прощання сьогодні відбуватиметься до 19-ї години в терміналі Б. У літаку, який розбився на шляху із Тегерана до Києва, загинули 11 громадян України, 2 пасажири та 9 членів екіпажу. Командир борту Володимир Гапоненко мав за плечима 11 тисяч годин польотів. Навчався в Лютній академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому. У нього залишилось 2 дітей. Серед інших загиблих членів екіпажу – Олексій Наумкін. Він був інструктором на літаку, мав 12 тисяч годин нальоту. Другий пілот – Сергій Хоменко, 7600 годин польоту. Бортпровідниця Катерина Статник, їй було 27 років. Марія Микитюк, також бортпровідниця, їй було лише 24. Встигла відвідати 23 країни. Любила небо і дуже пишалася своєю роботою. Таких позитивних і активних людей потрібно ще пошукати, кажуть про дівчину знайомі та друзі. Загинула в авіакатастрофі і бортпровідниця Валерія Овчарук. У соцмережах дівчина публікувала фото із США, Канади, Індії, Італії, Китаю, Таїланду та Грузії. В коментарях під останнім фото Валерія написала: «Робота, я тебе люблю». Також тим рейсом летіли бортпровідники Юлія Сологуб, Ігор Матков, Денис Лихно. Серед пасажирів загибла Олена Малахова, директор авіакомпанії Sky Aviatrans, та Ольга Кобюк, яка літала до Тегерану до доньки провідати онуку. Загалом на смертельний рейс зареєструвалися 169 пасажирів, але 2 на борт не сіли. Найбільше в тій катастрофі загинуло, власне, громадян Ірану – 82 і 63 канадців. Також на борту були 10 шведів, 4 громадян Афганістану та по 3 вихідців ФРН та Великої Британії. Хто вони були? Давайте подивимось. Що я там?
У літаку люди літіли цілими родинами. Серед пасажирів була сім'я Мусаві, 48-річний Педрам та його 44-річна дружина Мойган. Обидва викладали на інженерному факультеті. Разом з доньками Дарією Доріно вони повертались з Тегерана до Едмонта після новорічних канікул. Фарух Хадем було 39. Її докторська дисертація допомогла отримати нові знання про вісцеральний лейшманіоз – смертельне паразитарне захворювання. Також на борту була аспірантка Захра Нагіб. Вона вчилася в університеті Вінзора, розробляла нові моделі розвитку сільського господарства у закритих приміщеннях. Канадійка Джарі була спеціалістом з географічної інформації. Нещодавно представляла консорціум на серії Конвенції ООН про біологічне різноманіття в Монреалі. Сузан Голба-Бапур працювала персональним тренером з фітнесу. Улюблену справу поєднувала з роботою ріелтора. Летіла тим рейсом і родина Ліндберг зі Швеції. Мікаель, його дружина Рахелес та двоє синів – Ерік та Еміль. Ймовірно, Еміль Ліндберг грав у шведській хокейній команді «Вік Вестерос» лівим нападником. Загинули в авіакатастрофі троє іранських дітей, які, ймовірно, подорожували з батьками. Наймолодшим пасажиром на борту «Боїнга 737» була Малані Курдія. Півторарічна дитина летіла разом зі своїми батьками. В авіакатастрофі загинули діти заступника міністра охорони здоров'я і медичної освіти Ірану, доктора Мохсена Асаділарі, 24-річний син та 22-річна донька. Відповідно до профілю в соцмережі, син заступника міністра був автором багатьох статей по нанохімії, імунології раку, нейрохірургії і нейробіології. Співпрацював з канадським офісом ЮНЕСКО, канадським Червоним Хрестом. Його донька також вивчала медицину в університеті Торонто. Забрала авіакатастрофа і життя молодої сім'ї випускників Канадського університету Альберти. Молоді люди мали науковий ступінь за спеціальністю інформатика. Подружжя зіграло весілля 3 січня. Ось такі вони жертви авіатрощі. Жертви збиття літака, що сталося 8 січня у Тегерані одразу через кілька хвилин після злету. Наразі, як бачимо, в Україні триває церемонія прощання із загиблими українцями, яких на борту літака МАУ було 11, це 9 членів екіпажу і 2 пасажирів. За заявою президента Володимира Зеленського, кожній родині загиблих українців виплатять компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава надасть допомогу у похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій, їхній розмір іще визначається. І, власне, як вчора стало відомо, Іран передасть чорні скриньки збитого літака Україні. Цю інформацію напередодні підтвердив голова відділу розслідування інцидентів Організації цивільної авіації Ірану Хасан Резаєфар. Про це повідомляє іранське агентство ТАСНІМ. Резаєфар повідомив, що він неодноразово проводив зустрічі з українською групою експертів. За його словами, інформація з чорних скриньок не була прочитана в Ірані, і їх передадуть Україні на прохання української сторони. За його словами, скриньки спробують проаналізувати в Києві, використовуючи досвід Франції, Канади та США. Якщо це не вдасться, їх передадуть Франції. Власне, в Києві вже підготували лабораторію для розшифрування чорних скриньок, хоча бортові самописці в неробочому стані, все ж таки є можливість їх прочитати. Лабораторія створена на базі університету КПІ. Експерти, яких планують залучити до розшифровки, мають досвід подібних робіт. Так що сподіваємось, що найближчим часом експерти розкажуть правду і буде встановлена точна причина, через що упав літак. Ми ж продовжуємо трансляцію. Як бачимо, на литовище триває церемонія прощання із загиблими українцями. На церемонії присутній президент України Володимир Зеленський, високопосадовці та родини загиблих українців, які проводжають їх в останню путь.
Як бачимо, військові стоять із прапорами усіх країн, громадяни яких загинули в авіакатастрофі. Я нагадаю, це були громадяни Афганістану, вихідці ФРН, Великої Британії. Найбільше ж загинуло громадян Ірану, 82, та 63 канадців, а також 11 українців. Грає військовий оркестр, який розпочинає церемонію прощання з загиблими українцями. За кілька хвилин президент має виступити із промовою. І нагадаю, всього на смертельний рейс МАУ зареєструвалися 169 пасажирів, але двоє на борт не сіли. Екіпаж був досвідчений, і пілоти та бортпровідники любили свою роботу і пишалися нею. Ось що відомо про тих, хто налітав за життя десятки тисяч годин, а також про пасажирів, які сіли на останній у своєму житті рейс. У літаку, який розбився на шляху із Тегерана до Києва, загинули 11 громадян України, 2 пасажири та 9 членів екіпажу. Командир борту Володимир Гапоненко мав за плечима 11 тисяч годин польотів. Навчався в Літній академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому. У нього залишилось двоє дітей. Серед інших загиблих членів екіпажу – Олексій Наумкін. Він був інструктором на літаку, мав 12 тисяч годин нальоту. Другий пілот – Сергій Хоменко, 7600 годин польоту. Бортпровідниця Катерина Статник, їй було 27 років. Марія Микитюк, також бортпровідниця, їй було лише 24. Встигла відвідати 23 країни. Любила небо і дуже пишалася своєю роботою. Таких позитивних і активних людей потрібно ще пошукати, кажуть про дівчину знайомі та друзі. Загинула в авіакатастрофі і бортпровідниця Валерія Овчарук. У соцмережах дівчина публікувала фото із США, Канади, Індії, Італії, Китаю, Таїланду та Грузії. В коментарях під останнім фото Валерія написала: «Робота, я тебе люблю». Також тим рейсом летіли бортпровідники Юлія Сологуб, Ігор Матков, Денис Лихно. Серед пасажирів загибла Олена Малахова, директор авіакомпанії Sky Aviatrans, та Ольга Кобюк, яка літала до Тегерану до доньки провідати онуку. Я ж нагадаю, на летовищі у Борисполі триває церемонія прощання із загиблими в Тегерані українцями. Прийти, попрощатися, віддати останню шану і провести в останній путь можуть сьогодні всі охочі до 19-ї години. Наразі ж на терміналі Б у Борисполі присутні родичі загиблих і їхні найближчі, а також президент України і високопосадовці, які прийшли віддати свою шану невинно загиблим в авіатрощі. Як бачимо, труни продовжують виносити із літака. Загалом загиблих було 11, це 9 членів екіпажу і 2 пасажирів. В тій катастрофі, нагадаю, найбільше загинуло, власне, громадян Ірану, 82 та 63 канадців. Також на борту були 10 шведів, 4 громадян Афганістану та по 3 вихідців Федеральної Республіки Німеччини і Великої Британії. Хто вони, пропоную дивитися далі. У літаку люди літіли цілими родинами. Серед пасажирів була сім'я Мусаві, 48-річний Педрам та його 44-річна дружина Мойган. Обидва викладали на інженерному факультеті. Разом з доньками Дарією Доріно вони повертались з Тегерана до Едмонта після новорічних канікул.
Фарух Хадем було 39. Її докторська дисертація допомогла отримати нові знання про вісцеральний лейшманіоз – смертельне паразитарне захворювання. Також на борту була аспірантка Захра Нагіб. Вона вчилася в університеті Вінзора, розробляла нові моделі розвитку сільського господарства у закритих приміщеннях. Канадійка Джарі була спеціалістом з географічної інформації. Нещодавно представляла консорціум на серії Конвенції ООН про біологічне різноманіття в Монреалі. Сузан Голба-Бапур працювала персональним тренером з фітнесу. Улюблену справу поєднувала з роботою ріелтора. Летіла тим рейсом і родина Ліндберг зі Швеції. Мікаель, його дружина Рахелас та двоє синів – Ерік та Еміль. Ймовірно, Еміль Ліндберг грав у шведській хокейній команді «Вік Вестерос» лівим нападником. Загинули в авіакатастрофі троє іранських дітей, які, ймовірно, подорожували з батьками. Наймолодшим пасажиром на борту «Боїнга 737» була Малані Курдія. Півторарічна дитина летіла разом зі своїми батьками. В авіакатастрофі загинули діти заступника міністра охорони здоров'я і медичної освіти Ірану, доктора Мохсена Асаділарі, 24-річний син та 22-річна донька. Відповідно до профілю в соцмережі, син заступника міністра був автором багатьох статей по нанохімії, імунології раку, нейрохірургії і нейробіології. Співпрацював з канадським офісом ЮНЕСКО, канадським Червоним Хрестом. Його донька також вивчала медицину в університеті Торонто. Забрала авіакатастрофа і життя молодої сім'ї випускників Канадського університету Альберти. Молоді люди мали науковий ступінь за спеціальністю інформатика. Подружжя зіграло весілля 3 січня. Нагадаю, в Борисполі триває церемонія прощання із загиблими в авіакатастрофі в Тегерані українцями. Які були на борту літака, що впав 8 січня внаслідок влучання ракети іранських військових. Власне, зараз на литовищі перебувають родичі загиблих українців та високопосадовці на чолі з президентом. Літак з жертвами авіатрощі приземлився в аеропорту Бориспіль об 11:05. Також зараз бачимо прапори країн тих громадян, які також загинули, також були на борту літака МАУ 8 січня і загинули разом з українцями. Прапори, на прапорах також є чорні стрічки, які нагадують про те, що це були невинно загиблі, І нагадаю, Іран передасть чорні скриньки збитого літака у Україні. Цю інформацію напередодні підтвердив голова відділу розслідування інцидентів Організації цивільної авіації Ірану Хасан Резаєфар, повідомляє іранське агентство ТАСНІ. Резаєфар повідомив, що він неодноразово проводив зустрічі з українською групою експертів. За його словами, інформація з чорних скриньок не була прочитана в Ірані, і їх передадуть Україні на прохання української сторони. За його словами, скриньки спробують проаналізувати в Києві, використовуючи досвід Франції, Канади та США. Якщо це не вдасться, то їх передадуть Франції. І в Києві вже підготували лабораторію для розшифрування чорних скриньок, хоча бортові самописці в неробочому стані, все ж таки є можливість їх прочитати. Лабораторія створена на базі університету КПІ. Експерти, яких планують залучити до розшифровки, мають досвід подібних робіт. І продовжують виносити труни загиблих українців. Загалом їх було 11, 9 членів екіпажу, 9 досвідчених членів екіпажу та 2 пасажирів. Нагадаю, за заявою президента Зеленського, кожній родині загиблих українців виплатять компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава надасть допомогу в похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій, проте наразі невідомо, якою буде сума.
І останню труну вже винесли з літака МАУ. А невдовзі машини мають поїхати для того, щоб труни перевезли до терміналу Б в аеропорту Бориспіль, де з ними зможуть попрощатися родичі і всі небайдужі українці, які захочуть провести невинно загиблих жертв авіакатастрофи в останню путь і попрощатися з ними. І ось катафалки починають рушати. Все відбувається дуже неквапно. Я нагадаю, попрощатися з загиблими можна буде сьогодні до 19-ї години в аеропорту Бориспіль у терміналі Б. Управління Держохорони України також попереджає про те, що можливі незначні обмеження в Русі біля аеропорту Бориспіль, а також на Бориспільському шосе. Але ці обмеження тимчасові, тож приїжджайте і долучайтеся до церемонії прощання. І вже з хвилини на хвилину президент України Володимир Зеленський має виступити із прощальною промовою. Напевно, сказати якісь висновки щодо цієї катастрофи. Я ж нагадаю, за заявою президента Володимира Зеленського, раніше він про це казав, що кожна родина загиблих українців отримає компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава надасть допомогу у похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій, їхній розмір ще визначається. Зараз грає військовий оркестр, який проводжає 11 загиблих українців в останню путь. 11 жертв прикрої авіакатастрофи.
Власне, зараз церемонія прощання загиблими в авіакатастрофі українцями триває. Кортеж із катафалків з 11 жертв авіатрощі їде в супроводі кортежу. І зараз на зв'язку наш журналіст Олег Климчук. Він має трохи свіжої інформації і поділиться нею з нами. Власне, поки що. Так, ось уже колона їде. Так, Олеже, ти в прямому ефірі. Ми знаходимося поруч з терміналом Б, за моєю спиною саме в цей момент, ось як ви можете бачити, уже під'їхала колона з катафалками тіл загиблих українців під час аварії Боїнгу в Ірані. Незадовго напередодні до цього, об 11-й годині, всі присутні автомобілісти вмикали сигнали і сигналили в підтримку за ініціативу, яку запропонував президент авіакомпанії МАО «Дихне». От. І наразі всі родичі, а також представники авіакомпанії, їх дуже багато, вони перейшли з квітами, вони знаходяться вже в терміналі, пресу поки що туди не допускали. Ну ось зараз пресу нас теж туди допустять. І ми будемо вас далі інформувати. У мене, власне, все на даний момент. Студія. Спасибі, Олеже. Олег Климчук був на прямому зв'язку зі студією. Я ж нагадаю, що напередодні президент МАУ закликав українців долучитися до прощання жертвами авіакатастрофи в Ірані, взявши участь у флешмобі. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Власне, Євгеній Дихне запросив українців натиснути сьогодні об 11-й ранку автомобільний сигнал на знак солідарності з загиблими в авіатрощі, яких, за словами Дихне, цитую, рідна земля, близькі та сім'ї, мабуть, ще ніколи не чекали з таким завмиранням сердець останній приліт і попереду вічний спокій. Кінець цитати. Також Дихне закликав зробити ріпост. Дописом поділилися понад 5,5 тисяч українців. Власне, на Хрещатику ми не спостерігали учасників флешмобу. І ось, як сказав мій колега Олег Климчук, біля аеропорту Бориспіль люди все-таки долучилися до цього флешмобу і підтримали його автомобільним сигналом. І триває трансляція прощання із жертвами авіатрощі в Тегерані, коли у літак МАУ влучила ракета іранських військових. Вона позбавила життя 169 громадян Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії і України, а також 9 українських членів екіпажу. Власне, як зараз бачимо, попрощатися з ними прийшли колеги, друзі і найближчі, вони не стримують сліз. І також попрощатися з українцями і провести їх в останню путь прийшов з 11 українцями і провести їх в останню путь прийшов президент Володимир Зеленський разом із прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком та іншими високопосадовцями. Як бачимо, на литовище зібралися кілька сотень людей, бортпровідники, пілоти, друзі. Это не очень, сейчас надо будет.
дрони загиблих українців почали заносити в термінал. Чоловіки зняли кашкети та встали на коліна перед тими колегами, яких вони знали. Власне, в тій катастрофі загинули 169 пасажирів та 9 членів екіпажу. Усіх їх несуть у закритих трунах. Власне, просто в ці хвилини розпочинається закрита церемонія прощання. Вона триватиме до 13-ї години. На ній будуть присутні лише найближчі родичі, друзі. Вже з 13-ї години усі небайдужі українці зможуть долучитися і провести загиблих в авіакатастрофі українців в останню путь. Я нагадаю, авіатроща сталася в Тегерані 8 січня. За кілька хвилин після злету у літак МАУ влучила ракета іранських військових. Спочатку уряд Ірану казав, що літак упав через технічні проблеми на борту, але 11 січня все-таки іранська влада все-таки зробила заяву, що в літак влучила ракета, і крім цього почали з'являтися відео на підтвердження. Власне, ця авіатроща позбавила життя 169, окрім українців, 169 громадян Ірану, Канади, Швеції, Афганістану, Німеччини, Великої Британії, а також 9 членів екіпажу. Українці, за заявою президента Володимира Зеленського, родини загиблих українців отримають компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава надасть допомогу у похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій. Їхній розмір поки що визначається. І напередодні Іран пообіцяв передати чорні скриньки збитого літака Україні. Цю інформацію напередодні підтвердив голова відділу розслідування інцидентів Організації цивільної авіації Ірану Хасан Резаєфар, повідомляє іранське агентство ТАСНІ. Резаєфар повідомив, що він неодноразово проводив зустрічі з українською групою експертів. За його словами, інформація з чорних скриньок не була прочитана в Ірані, і їх передадуть Україні на прохання української сторони. Давайте згадаємо тих українців, які загинули в авіатрощі. Хто вони були? У літаку, який розбився на шляху із Тегерана до Києва, загинули 11 громадян України, 2 пасажири та 9 членів екіпажу. Командир борту Володимир Гапоненко мав за плечима 11 тисяч годин польотів. Навчався в Літній академії Національного авіаційного університету в Кропивницькому. У нього залишилось 2 дітей. Серед інших загиблих членів екіпажу – Олексій Наумкін. Він був інструктором на літаку, мав 12 тисяч годин нальоту. Другий пілот – Сергій Хоменко, 7600 годин польоту. Бортпровідниця Катерина Статник, їй було 27 років. Марія Микитюк, також бортпровідниця, їй було лише 24. Встигла відвідати 23 країни. Любила небо і дуже пишалася своєю роботою. Таких позитивних і активних людей потрібно ще пошукати, кажуть про дівчину знайомі та друзі. Загинула в авіакатастрофі і бортпровідниця Валерія Овчарук. У соцмережах дівчина публікувала фото із США, Канади, Індії, Італії, Китаю, Таїланду та Грузії. В коментарях під останнім фото Валерія написала: «Робота, я тебе люблю». Також тим рейсом летіли бортпровідники Юлія Сологуб, Ігор Матков, Денис Лихно. Серед пасажирів загибла Олена Малахова, директор авіакомпанії Sky Aviatrans, та Ольга Кобюк, яка літала до Тегерану до доньки провідати онуку. І всього на смертельний рейс зареєструвалися 169 пасажирів, ще 2 на борт не сіли. В тій авіакатастрофі найбільше загинуло, власне, громадян Ірану – 82, 63 канадців. Також на борту були 10 шведів, 4 громадян Афганістану та по 3 вихідців з Федеральної Республіки Німеччини і Великої Британії.
У літаку люди літіли цілими родинами. Серед пасажирів була сім'я Мусаві, 48-річний Педрам та його 44-річна дружина Мойган. Обидва викладали на інженерному факультеті. Разом з доньками Дарією Доріно вони повертались з Тегерана до Едмонта після новорічних канікул. Фарух Хадем було 39. Її докторська дисертація допомогла отримати нові знання про вісцеральний лейшманіоз – смертельне паразитарне захворювання. Також на борту була аспірантка Захра Нагіб. Вона вчилася в університеті Вінзора, розробляла нові моделі розвитку сільського господарства у закритих приміщеннях. Канадійка Джарі була спеціалістом з географічної інформації. Нещодавно представляла консорціум на серії Конвенції ООН про біологічне різноманіття в Монреалі. Сузан Голба-Бапур працювала персональним тренером з фітнесу. Улюблену справу поєднувала з роботою ріелтора. Летіла тим рейсом і родина Ліндберг зі Швеції. Мікаель, його дружина Рахелес та двоє синів – Ерік та Еміль. Ймовірно, Еміль Ліндберг грав у шведській хокейній команді «Вік Вестерос» лівим нападником. Загинули в авіакатастрофі троє іранських дітей, які, ймовірно, подорожували з батьками. Наймолодшим пасажиром на борту «Боїнга 737» була Малані Курдія. Півторарічна дитина летіла разом зі своїми батьками. В авіакатастрофі загинули діти заступника міністра охорони здоров'я і медичної освіти Ірану, доктора Мохсена Асаділарі, 24-річний син та 22-річна донька. Відповідно до профілю в соцмережі, син заступника міністра був автором багатьох статей по нанохімії, імунології раку, нейрохірургії і нейробіології. Співпрацював з канадським офісом ЮНЕСКО, канадським Червоним Хрестом. Його донька також вивчала медицину в університеті Торонто. Забрала авіакатастрофа і життя молодої сім'ї випускників Канадського університету Альберти. Молоді люди мали науковий ступінь за спеціальністю інформатика. Подружжя зіграло весілля 3 січня. І, власне, в Києві вже підготували лабораторію для розшифрування чорних скриньок збитого в Тегерані літака. Хоча бортові самописці в неробочому стані, все ж таки є можливість їх прочитати. Лабораторія створена на базі університету КПІ. Експерти, яких планують залучити до розшифровки, мають досвід подібних робіт. І, власне, за заявою президента Володимира Зеленського, кожна родина загиблих українців отримає компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава надасть допомогу в похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій. Їхній розмір іще визначається. І нагадаю, Іран пообіцяв передати чорні скриньки збитого літака Україні. Цю інформацію напередодні підтвердив голова відділу розслідування інцидентів Організації цивільної авіації Ірану Хасан Резаєфар. Про це повідомляє іранське агентство ТАСНІМ. Резаєфар повідомив, що він неодноразово проводив зустрічі з українською групою експертів. За його словами, інформація з чорних скриньок не була прочитана в Ірані, і їх передадуть Україні на прохання української сторони. За його словами, скриньки спробують проаналізувати в Києві, використовуючи досвід Франції, Канади та США. Якщо це не вдасться зробити, їх передадуть уже Франції. І трансляція з литовища у Борисполі триває. Зараз труни заносять в термінал, термінал Б аеропорту в Борисполі. Біля терміналу вишукувалися колеги загиблих бортпровідників, пілотів та інструктора, а також співробітники литовища і компанії МАУ. Більшість із них не стримують сліз. Нагадаю, екіпаж літака складався із 9 осіб. Усі вони були досвідченими і пілотами, і бортпровідниками. Також був інструктор, який мав кілька тисяч годин польотів.
Власне, до 13-ї години у терміналі аеропорту Б триватиме закрита церемонія прощання, а після 13-ї години прийти попрощатися із жертвами авіакатастрофи зможуть усі небайдужі українці. І, власне, через живий коридор колег загиблих українців пронесли останню труну. Я ж нагадаю, в аеропорту Бориспіль нині триває церемонія прощання із 11 українцями, які загинули в Тегерані внаслідок влучання ракети іранських військових в літак МАУ. Спочатку влада Ірану казала, що на літаку були, ймовірно, технічні негаразди, але в ніч проти 11 січня іранська влада все-таки визнала, що літак був збитий ракетою іранських військових. Власне, літак із загиблими українцями приземлився в аеропорту Бориспіль об 11.05. Об 11 годині сьогодні деякі українці долучилися до флешмобу, зокрема біля аеропорту Бориспіль. Автомобілісти натиснули на автосигнал, на знак вшанування тих безневинно загиблих людей, які пішли з життя унаслідок авіакатастрофи. За заявою президента Володимира Зеленського, кожній родині загиблих українців виплатять компенсації в розмірі 200 тисяч гривень, і держава також надасть допомогу в похованні загиблих. Також Україна вимагатиме від Ірану виплат додаткових компенсацій. Їхній розмір іще визначається.
І нагадаю, що церемонія прощання із загиблими у Тегерані 11 українцями сьогодні проходить у терміналі Б аеропорту Бориспіль. До 13-ї години ця церемонія буде закрита, а з 13-ї години прийти і провести українців в останній путь зможуть усі небайдужі. Наразі ж у мене все. Стежте за новинами і лишайтеся із каналом «Київ».